Зокрема, в частині визначення механізму створення національної суспільної телерадіоорганізації, її організаційно-правової форми та джерел фінансування. Фактично, без цих змін ми не можемо зробити реально незалежного суспільного мовника. Вивести державний телеканал з-під впливу держави, з-під впливу Кабінету міністрів і створити на його базі реальну альтернативу приватним телеканалам, які сьогодні, як відомо, дуже часто є керовані. В законі ми передбачили принципові моменти – це створення організаційно-правової форми публічне акціонерне товариство, виведення УТР зі складу суспільного мовлення, щоб на його базі створити іномовлення. Тому що, знову таки, оскільки Україна перебуває в умовах інформаційної війни, нам потрібно дієве іномовлення. І також посилення ролі журналістів у визначенні редакційної політики. Пропозицію прошу врахувати її з голосу про те, що коли ми створюємо публічне акціонерне товариство, то в законі, навіть в першому читанні, має бути передбачена заборона на відчуження та приватизацію майна цього національного телекомпанії. В цьому немає особливої проблеми. І знайти позицію по обласним державним телерадіокомпаніям з тим, аби випрацювати до другого читання формулу, якою забезпечимо можливість впливу місцевих громад на ці обласні телерадіокомпанії, які, очевидно, повинні залишитися, але повинні працювати за стандартом суспільного мовника. І над ним працювали також експерти Ради Європи. Це є зобов'язання України перед Радою Європи і міжнародними організаціями. Я вірю в те, що український парламент зараз готовий зробити цю реформу, справжню реформу в інформаційній сфері.